вже пройшло 2 роки. Чи можна констатувати, що ми все ж таки не були готові повною мірою? Звичайно, можна, на превеликий жаль. Ну, але я все одно доволі оптимістично на це все дивлюсь, тому що, незважаючи на те, що вони так далеко зайшли, ми змогли їм протиставитись і вибити їх з переважної більшості території. І я дуже не люблю посилатися на постіки на Фейсбуці, але коли почалася, ну, свистопляска, наче це не можу назвати, навколо генерала Залужного. Армія – це частина суспільства. І для того, щоб протистояти агресії такої потужної імперії, не до імперії, звичайно, як Росія, не має бути зараз, ще раз підкреслюю, тиску на головнокомандувача Збройних сил України, на його команду. Їм треба дати можливість робити ту роботу, яку вони роблять. А хто має зробити перший крок? Повну відповідальність за стан справ в Україні несе Верховний головнокомандувач, президент держави. Ситуація на фронті об'єктивно очима Дмитра Яроша. Ситуація дуже складна, але при тому контрольована. Ворожі сили, які ми знищили, вони ці цифри шалені. І це величезний успіх. The Economist пише, Путін може виграти. Думаю, що це не дуже реальний сценарій в найближчій перспективі, ну, найближчі півроку. Як Ілля Кіп опинився в правому секторі? Революція – це ж така річ, яка виносить купу шумовиння. Тільки на потребу приходила, тоді що просто жах. Не потрібно зараз масову мобілізацію робити. Ну, я думаю, вона має відбуватися, але не масова, а власне точково. А жінки? Та жінок, ні-ні, у нас достатньо ще чоловіків для того, щоб воювати. Завтра ми виходимо на кордони 91-го року. Звільняємо Донецьку, Луганську області, окуповані частині яких 10 років не було нічого українського, не було мови, не було освіти, не було, взагалі нічого не було. І що нам з цим робити, не зрозуміло. Тобто денацифікацію проводити. Вітаю, я Соня Кошкіна, ми на каналі LB Live. І перед тим, як почнемо, закликаю вас підписатися на наш канал, на всі соціальні мережі, поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити найголовніше. Дуже особливий гість сьогодні – це Дмитро Ярош, друг-провідник, керівник Української добровольчої армії. І останній раз ми бачилися рівно 2 роки тому. Наше інтерв'ю вийшло 28 грудня 2021 року, буквально за 2 місяці перед Великою війною. Я дуже добре пам'ятаю назву. Легкої прогулянки в росіян не буде. Київ вони не зможуть захопити миттєво, це просто нереально. І там була така фраза. Наші боєздатні частини розташовані не тільки на Сході, і Південний Кримський напрямок, і десантно-небезпечні напрямки Миколаївщина, Одещина так само прикриті. Немає такої переваги в силах засобів Російської Федерації, щоб вони могли просто висадитись і щось захопити. Такого не буде. Чому цей прогноз не справдився? Ну, частково справився. Добрий день, по-перше. Частково справдився, бо ні Миколаївщину, ні Одещину вони не захопили. І десантної операції вони все ж таки не провели. Вони пробили наші заслони на перешійках з Кримського півострова і, відповідно, задалеко зайшли, звичайно ж. Якби не героїзм людей, якби не героїзм наших воїнів, тої ж там і в Баштанської тероборони, ми пам'ятаємо, як так, люди, які до ЗСУ навіть не мали відношення, озброїлися і зупинили колони ворога. Але в зв'язку з тим, що у них комунікації були дуже сильно розтягнуті, і по них постійно наносили удари, то, відповідно, їм не вдалося, власне, пройти далі, ніж вони пройшли. Більше того, як ми побачили, то нам вдалося їх ще й відкинути за Дніпро. І зараз уже ми воюємо, так тримаємо поки що плацдарм на лівому березі, і, відповідно, бойова робота йде і в тому напрямку теж. Ну і по Києву так само. Вони не змогли його захопити, незважаючи на те, що вони підійшли. Є тут якраз 72-га бригада, батальйони тероборони, згуртовані громадяни озброєні, які зупинили, по суті, цю навалу. Нам теж вдалося відразу вже миттєво відреагувати, бо ми готували, звичайно ж, Українська добровольча армія, наші підрозділи її. Нам вдалося відразу вже розбудувати 2 батальйони, відновити їхню діяльність в Києві. І ми прикривали Броварський і Бориспільський напрямки. Тому і наш внесок є в оборону Києва, в тому числі. Так само ми розгорнули по Сходу, по Півдню наші підрозділи. Вони всі інтегровані зараз в Збройні Сили, в Головне управління розвідки Міністерства оборони. Тобто скрізь маємо, в СБУ є наші підрозділи, тобто маємо скрізь своїх людей, і вони гідно захищають нашу батьківщину. Але ми пам'ятаємо, що було з Черніговим, ми пам'ятаємо, що було з Херсоном. Вже пройшло 2 роки. Чи можна констатувати, що ми все ж таки не були готові повною мірою? Ну, звичайно, можна. На превеликий жаль.
Воно взагалі до таких повномасштабних речей важко бути повністю готовими, бо уявіть собі, от просто відмобілізувати мільйон людей, та скільки це треба засобів, сил, енергії, всього-всього. Ну, але я все одно доволі оптимістично на це все дивлюсь, тому що, незважаючи на те, що вони так далеко зайшли, ми змогли їм протиставитись і вибити їх з переважної більшості території. Ну, дають цифру, там 50% території практично звільнено від ворожих сил за цей час. Особливо 22-й рік він був такий доволі плідний в бойових справах для України. Тому головне, що ми зберегли державу. Мені здається, це найголовніше. Так, це правда. Бо якби їм вдалося набагато більше. Київ мається на так, увазі. Так, і Київ в тому числі, ну, як вони планували? І Харків той же самий, Харків, бо так. Вони вже стояли на об'їзній, заходили в Харків, але їм не вдалося взяти жодного великого населеного пункту, окрім Херсона. Ну, але то вже причини не у мене треба, мабуть, питати. Я знаю, що йдуть розслідування, ДБР веде розслідування і так далі. Відповідно, то питання має бути до тих людей, які займаються тими речами. Власне, це наступне питання про це розслідування. Звичайно, що поки воно триває в публічній площині, дуже мало інформації. Але враховуючи попередній досвід, є побоювання того, що це може стати політичним фактором. І фактором, наприклад, тиску на генерала Залужного. Що ви про це думаєте? Ну, на мій погляд, для нас має бути певним прикладом Ізраїль. От вони ж теж прохлопали, так би мовити, терористичну атаку. Але при тому всьому до завершення бойових дій, офіційні заяви є, що ніяких там покарань, висновків не буде. Так? І це дуже правильно. Бо помилки може будь-хто допустити. Є з військового керівництва, політичного керівництва держави. Але коли ми маємо таку екзистенційну загрозу, нам треба бути єдиними і якомога менше створювати якихось прецедентів, там, якихось політичного тиску на військове керівництво і так далі, бо від того військового керівництва залежить зараз доля держави не менше, ніж вона залежала в лютому 22-го року. Тому все має бути абсолютно в міру, врешті-решт і генерал Залужний, і його команда, бо Залужний це ж не просто сам по собі, у нього чудова команда бойових генералів, так? Це і Шаптала, начальник генштабу, і Михайло Забродський, його заступник, ну і так далі, командувачі АСУ, АУ, це досвідчені офіцери, генерали, які мали хорошу школу з 14 по 22 рік в АТО і в ООС, і тепер, відповідно, вони теж повністю віддаються цій справі. Тим більше, що я то прекрасно розумію, що армія – це частина суспільства, і для того, щоб відстояти агресії такої потужної імперії, не до імперії, звичайно, як Росія, треба враховувати ті моменти, що якщо немає політичної настанови на спротив, так, то військовим не можна самим по собі почати там займатися захистом держави. Вони мають мати там рішення Верховної Ради, вони мають мати рішення Верховного Головнокомандувача і так далі. Тому от ці моменти треба дуже-дуже виважено і обережно проходити. Не має бути зараз, ще раз підкреслюю, тиску на Головнокомандувача Збройних Сил України, на його команду. Їм треба дати можливість робити ту роботу, яку вони роблять. А роблять вони є доволі фахово. Не помиляються тільки ангели на небі, мабуть, там, або Господь Бог. Помилки можуть бути. Але при тому всьому ці хлопці – патріоти нашої держави, фахові військові, і про це говорить весь світ. Тобто військові люди всього світу, всі сходяться на тому, що генерал Залужний і його команда – це дуже фахові військові. І невідомо, як би інші держави себе повели при такому широкомасштабному наступі. Я взагалі вважаю, що Україна захистила західну цивілізацію, по суті, за ці роки, бо вони могли би легенько пройтися якраз по інших державах, бо там і близько не було ні того досвіду бойового, який мали українські збройні сили, взагалі сили оборони нашої держави. Тому тут все має бути в міру. Звичайно, що критика якась може бути, але вона не має бути огульна, і вона має бути така компетентна критика. Там, є ж проблеми в військах, є, звичайно, і коли там якісь люди наголошують на якихось проблемах, які виходять на загал, то їх треба вирішувати. Але це вирішується, що саме головне, і наше військове командування, наскільки я бачу, максимум себе віддає для того, щоб помилок тих не повторювати. Бо де набереш на мільйон солдат фахових, адекватних командирів, взводів, рот, батальйонів, бригад навіть. У нас бригад збільшилась в рази. Знайди комбріга, який буде адекватно командувати бригадою. А це ж війна, вони ще й гинуть ці найкраще, бо вони лідери, вони зі своїми воїнами знаходяться, і тому ми несемо втрати.
Тому така ситуація. Ну, ви абсолютно правильно говорите, що немає під час війни бути протистояння, немає, але воно є, ми це бачимо. І я дуже не люблю посилатися на постіки на Фейсбуці, але коли почалася свістопляску, наче я це не можу назвати, навколо генерала Залужного, ви вступилися, ви написали, що так, зараз не час. Але чому це все ж таки відбувається? Ну, це питання, знов-таки ж, мабуть, не до мене, а до політиків, бо саме це, ми ж бачимо, хто там починає кричати про це, якісь депутати, якісь чиновники, ну, вони ж не самі, люди. Не з власної ініціативи це роблять. Тут можна здогадуватися, але у мене такого факту вже нема, що вони отримали якусь там вказівку від конкретної людини. Я не дуже зараз в тилу знаходжуся, більше там на фронті, тому тут мені бракує інформації для того, щоб робити однозначні висновки. Я можу щось здогадуватися, але я не хотів би на здогадках будувати наш діалог з вами. Коли ви сказали, що нам в цьому сенсі треба брати приклад з Ізраїлю, а це має бути, на вашу думку, це просто ваша оцінка, якась публічна заява, не знаю, там політичного керівника країни і військового, якийсь меморандум, що, ну, наприклад, форма яка? Ніяких меморандумів не має бути, це ж знаки подаються дуже легко, так? Це, можливо, якась фотка, спільна фотографія, це, можливо, якісь спільна нарада, яка там засвітиться, то, що можна показати там і так далі. Показати, що стосунки нормальні, ми всі працюємо на перемогу. Ну, так має вирішуватися. А хто має зробити перший крок? Повну відповідальність за стан справ в Україні несе Верховний Головнокомандувач, президент держави. І я думаю, що це в його повністю силі, можливостях, тим більше він себе на початку вторгнення, та й все вторгнення проявив як власне лідер нації. І тут, думаю, знову йому треба проявляти себе як лідера, і всі питання будуть зняті. Давайте поговоримо про поточну ситуацію на фронті. Ви проводите там переважно більшість часу, у вас є вся інформація. А якою є ситуація на фронті об'єктивно, очима Дмитра Яроша? Вся інформація є тільки в нашого командування військового, я до нього не належу. Ми допоміжна сила, так би мовити, ми робимо те, що можемо робити для захисту держави. Але при тому всьому ситуація дуже складна, але при тому контрольована. Зрозуміло, що дуже багато питань там стосовно контрнаступу, який ми проводили там за час літньої і осінньої пори, так, вся кампанія літня осіння. Але при тому всьому я вважаю, що ті сили, які ми знищили по той бік, за поребрик, так ми мовити, так? Тобто ворожі сили, які ми знищили, вони ці цифри шалені. І це величезний успіх, не маючи переваги в повітрі, не маючи переваги в живій силі, в техніці, не маючи переваги, бо наші чомусь люди часто думають, що якщо нам дали батальйон абрамсів, то він все вирішить, такого не буває. Я взагалі не вірю там в чудо зброю, так би мовити, яка може бути. Але те, що нам вдалося перемолотити величезну кількість їхнього особового складу, знищити їхню техніку, ну от навіть якщо не брати там те, що дає Генштаб, а те, що верифікується там всякими агенціями цими світовими, вже 100% підтверджені знищені танки, там авіація і так далі, і так далі. Ця цифра теж вражає. Ну, вона вражає, це правда, але проблема в тому, що люди у них не закінчуються. Закінчуються, повірте. От я буквально сьогодні спілкувався, наприклад, там з командиром Альфи, це село Атанасівником. І от у нього той самий висновок, бо ті хлопці працюють по всій лінії, mm-hmm. так само. І ми з ними часто стикаємося разом, виконуємо якісь завдання і так далі, і так далі. І відповідно, ми бачимо, що у них так само є проблема з живою силою. То, що вони таргани лізуть на декількох напрямках, це правда. І таке враження складається, що вони не закінчуються. Але ми бачимо, по-перше, все ж таки зниження якості того особового складу ворожого, який є, і значне зниження. І, по-друге, вони теж потихеньку видихаються. Звичайно, вони можуть провести ще додаткові мобілізаційні заходи, але згадайте 22-й рік, коли вони оголосили ту мобілізацію, з якими проблемами вони зіштовхнулись тоді. Це людей екіпірувати, людей підготувати, вони почали білоруські полігони там використовувати, туди посилати, так вони боєприпаси почали стягувати. У них зараз все ж таки, ну просто по таких об'єктивних оцінках, у нас за рахунок
тої артилерії, в першу чергу артилерії, яку надали наші партнери, нам вдалося на декількох напрямках налагодити таку контрбатарейну роботу, яка просто змусила їхню артилерію відсуватися максимально далі. А це полегшувало, звичайно, виконання наших завдань. І тоді, ну, коли немає такої артпідтримки, яка була, коли вони знищували Лисичанськ, там, наприклад, ті агломерації Донецькі наступали, там такий вогневий вал був, що встояти було неможливо. Вони зносили квартал за кварталом, там йшли. Зараз вони можуть сконцентрувати на якомусь напрямку достатню кількість стволів великих калібрів, але при тому всьому ми їх все ж таки максимально вирубаємо. Звичайно, кажу, не без проблем. От ми бачимо, як вони швидко вчаться, як вони у нас перехопили практично ініціативу по дронах, а дрон став такою, ну, дуже розповсюдженою зброєю. Та зараз от вони активно почали використовувати ці FPV-дрони з тепловізорами, і це вже вночі, відповідно, набагато важче працювати, ну і так далі. Але при тому всьому і ми ж не стоїмо на місці. І я знаю точно, що наші люди, які займаються, власне, цими питаннями, максимум роблять для того, щоб посилити і наш цей спектр по дронах. І наскільки зараз приємно дивитися, коли наші спецслужби там і так далі проводять удари масові по Кримському півострову, по російській території, по законних цілях військових. А наша служба безпеки, мені здається, взагалі чудо творить, коли вона по БАМу б'є. Ну, це ж супер. І їх треба бити в своїй буці, так би мовити. Щоб вони теж розуміли, що війна прийде до кожного росіянина. І так буде, я переконаний. Ми будемо посилювати цей напрямок по дронах і море. Знов таки, море, так, Чорноморський регіон. Малюк став знаменитим вже цей дрон, та, який там проводять хлопці операції і військово-морські сили разом з Службою безпеки. Хлопці з ГУРу працюють активно в тих напрямках. Тобто це цілий комплекс питань, який дозволяє, мені кажуть, з оптимізмом дивитися на захист нашої тої території, яка є сьогодні під нашим контролем. Бо я писав от нещодавно, от ви подивіться, ми ж не здали, незважаючи на їхню потугу, не здали жодного там обласного центру і районного центру за цей рік, за 23-й рік. А це доволі важко. Наша піхота, героїчна піхота, вона коли заривається, вона до останнього стоїть і тримається по лінії фронту, не зважаючи там на якесь перевагу навіть ворога. Авдіївка одна чого вартує, коли наші хлопці за 10 днів три бригади їхні практично розгромили в пух і прах. Ну, це ж дуже непросто це зробити. Практично знаходячись в вогняному мішку і ледь не в оперативному оточенні. Там у нас теж втрати серйозні. Звичайно, але вони не співвимірні. Я частенько заїжджаю там до командувачів АУВів там, і так далі, спілкуюсь, трошки орієнтуюсь. Я не можу, звичайно, вже говорити про ті цифри, але при тому всьому перевага наша є, власне, в нанесенні їм втрат. Ну, мені дуже приємно чути ваш оптимізм, але, чесно, ви перша людина, яка так оптимістично говорить. І, ну, можливо, тому що в Києві і в великих містах такі собі настрої зараз не дуже. Я не можу сказати, що вони панічні, але очікування від 24-го року у військовому сенсі вони доволі скептичні. І, власне, ми бачимо, що зараз пишуть з цього приводу світові ЗМІ. Коли ми зустрічалися знову по льоду нашого останнього інтерв'ю у 2021 році, тоді всі світові ЗМІ писали, що буде вторгнення. Називалися навіть трохи пізніше конкретні дати. В Києві це все заперечувалося. Я навіть пам'ятаю, що коли почала працювати, коли ухвалювали закон про тероборону, і тільки-тільки розкручувався цей маховик, було багато голосів, що ви нагнітаєте паніку, що ви робите. І коли люди самі прийшли 24-го числа до воєнкоматів, ну, якби це сталося трошки раніше, без якихось бюрократичних проволочок, то, можливо, і потуга була більша. Безумовно. Ми з цього це була величезна помилка, я вважаю, нашого політичного керівництва, власне, на той час, що вони розхоложували суспільство, воно мало бути максимально відмобілізованим. Психологічно, в першу чергу. Ну, дивіться, і коли вже почалася війна, це ж продовжувалось. Ми ж пам'ятаємо шашлики на 9 травня і таке інше. Ну, це, здається, було до того ще. Неважливо. Ну, але так. Ну, але це, бачите, кожен же
зі своєї дзвіниці дивиться на ситуацію. Я був впевнений, наприклад, що вторгнення буде. І 23-го числа я був у командувача ССО, і ми обговорювали питання. Я ще й хлопцям казав, кажу, що ви тут сидите, перша ж ракета по вас прилетить. Ну, це зрозуміло, штаб в Броварах, то всі знають, і так далі. Так і сталося, на жаль, на ранок буквально. Тому таке є. Але військові, ну, в міру їхніх можливостей все ж таки готувалися. Якби там 72-га бригада не вийшла з місць постійної дислокації, ви ж розумієте, що була б ситуація, можливо, зовсім інша. Тобто тут, ну, таке, тут треба дуже уважно дивитись за кожним кроком, так би мовити, хто що робив. Ну, але то після війни треба розбирати. Після війни, після, я сподіваюся, все ж таки нашої перемоги. Якою вона буде, ну, то знов-таки залежить від всіх нас. Для мене би найкраще було, щоб Російська імперія перестала існувати як недоімперія, і відповідно ми б собі нормальну самостійну і соборну державу розбудовували б. Але як воно буде, ми подивимось. Воно, бачите, ми залежні в дуже багатьох питаннях від наших партнерів. Поставка боєприпасів та ж сама. Кожен снаряд на вагу золота. Тому, відповідно, зараз всі переживають, що як республіканці підуть на те, щоб підписали цю велику допомогу, так на наступний рік чи не підуть. Ну, мені виглядає, що все ж таки підуть. Наче там йдуть якісь, і Байден наче пішов на якісь там вже домовленості по кордону їхньому і так далі. Бо без тої допомоги нам буде в рази важче. Нам буде в рази важче. І ми не зможемо, як влітку Дмитро Кулеба в одній своїй заявці, що якщо нам не дадуть зброю, ми будемо воювати лопатами. Ну, воювати лопатами, очевидно, ніхто не буде. А ви зазначили про певні наші успіхи. Вони дійсно є, і дуже приємно їх констатувати. Але, знову ж таки, росіяни мають перевагу в людях. Ви підкреслили, що так, мобілізацію можна провести, це буде складно, але за потреби вони її зроблять. Можуть, росіяни такі, так. Да, і в плюс вони повністю перевели всю економіку на військові рейки. У нас цього немає. Чому? Ну, це знову таки ж не до мене ж питання. Я чув, звичайно, про те, що там багато хто говорив, що який сенс будувати заводи, бо їх розбомблять, так? Ну, але є приклади, там, Друга світова війна і Великобританія, так? І коли вони там цеха ледь не в квартирах розгортали для того, щоб, власне, бо там коврові бомбометання відбувались, так само Лондон і там Манчестер, інші населені пункти величезні, індустріальні, стиралися з лиця землі, але при тому всьому вони все одно штампували літаки, танки, там, артилерію, і так далі, і так далі. Відповідно, і нам треба маневрувати, так би мовити, в цих питаннях, під землею то будувати, там, максимально розсередотачувати ці виробництва і так далі. Але воно має бути, тим більше, що, наскільки я так чую, ну, таки ж, бо я не маю всієї інформації, щоб там робити однозначні висновки, але наскільки чую, то існують якісь хороші проекти, під ті проекти, знову таки ж, наші партнери виділяють великі гроші, власне, по виробництву зброї, боєприпасів для ЗСУ і сил оборони. Але це все відбувається дуже повільно. І, власне, Марія Берлінська недавно говорила про необхідність, її головна тема – дрони, і нарощувати в рази, в рази, в рази, тому що малюк – це дуже круто, але кількості явно недостатньо, а це напряму корелюється з людськими життями. І в неї була ідея створення умовної інженерної ставки при президентові для того, щоб найкращі виробники об'єдналися і в партнерстві з керівництвом держави налагодили цей процес. Але хороша ідея. Це хороша ідея. Але ви думаєте, чому цього не відбувається? Знову ж таки, це політичне керівництво, це військові недостатньо щось артикулюють, це суспільство вже розслабилося. З якої причини? Мабуть, це сума факторів. Швидше за все, воно якраз оці всі причини, вони мають місце якесь. Люди вигорають до того, не просто розслабляються, так, але постійно знаходяться в стресі, постійно знаходитися під ракетними ударами, там, під ударами, дронами і так далі. Звичайно, що багато людей просто вимикають мозок, таке враження. Ну, тобто вони просто от все, війна це не моє. Ну, так не буває, звичайно ж. І таке стосується не тільки простих громадян, таке стосується і політиків, і політичне керівництво держави і так далі, і так далі. Багато хто собі вже думає, що там вони неспроможні на великий наступ, тому якось можна вже інакше себе поводити, так би мовити.
Ну, але Росія не раз доводила, що вони можуть відмобілізуватися, власне, але повністю. От, власне, з переводом там на рейки, тим більше вони мають свою віть зла. У них є Іран, у них є Північна Корея, у них є Білорусь. І, власне, буквально сьогодні у Wall Street Journal, вийшов великий текст про те, що Україна може поновити контрнаступ в 25-му році, але якщо переживе 24-й. І це прям дослівна цитата. Так, ну я думаю, що в 24-му році нам справді, ну є рішення вже відповідні, наскільки я так бачу, по цьому треба переходити до активної стратегічної оборони і, власне, проводити наші заходи по максимальному, знову таки ж, виведенню особового складу ворогу стану боєздатного. Це буде головним завданням України на 24-й рік. Тобто не так думати, треба про звільнення там Донецька, Луганська, як, власне, переходити до стратегічної оборони. Ну, і Муженка, ви бачили, мабуть, його інтерв'ю, він так само це говорив, я згідний з такою точкою зору. Ну, по суті, це констатація того, що війна заходить, повторюється ситуація 15-го року. Ну, вона не зовсім так, все ж таки, і сили, і засоби, і з нашого боку, і з їхнього боку набагато більше задіяні. І війна – це така штука, що воно в будь-який момент ситуація може змінитись, нам там вдасться, умовно, десь проведення якогось контрудару, як під Харковом це було зроблено, так дірку зробили, і в них відразу посипався фронт. Не дай Боже, щоб таке було і з нашого боку, бо на війні воно всяке буває, тут до різних сценаріїв треба бути готовим. Нарешті, слава Богу, я вважаю, що це дуже правильне рішення Ставки про будівництво фортифікаційних споруд. Нарешті, слава Богу. Чесно говорячи, просто вражало, наскільки якісно працюють КАЦАПи з тим всім, і наскільки неякісно працюють наші. У них фірми цілі там будівельні будують, бетоном заливають. Та вони і самі передові підрозділи навіть нам під Авдіївкою відтіснили наші сили. І відразу вже бетономішалки працюють, лють. Вже копають, риють все і так далі. У нас, на жаль, того не було. І тут, до речі, проблема 14-го року завжди була в українців. Українці, мабуть, такі більш козаки по духу вперед. Але тут фортифікація дуже важлива і оборонні рубежі. Я ще і перед повномасштабкою говорив про то неодноразово, що нам треба той же Мелітополь перетворити в вузол оборони, ту ж нову Каховку там і так далі. Я думав, один із батальйонів в Новій Каховці розгортати. Ну, не встигли, буквально в перший там день вона вже була під контролем росіян. Тому, ну, але бачите, ну, заднім розумом легко так говорити. Ну, дивіться, заява Зеленського про закликом будувати фортифікаційні споруди, її менше тижня, вона от буквально, от, ну дійсно, чому, з якої причини це не робилося раніше? Ну, воно робилося, але не так якісно і не так систематично, як мало би робитися, я так скажу. Ну, тому що у нас була стратегія, що ми наступаємо. Швидше за все. А тепер ми обороняємося. Швидше за все. Якщо говорити про те, що 24-й рік буде більш таким буде носити оборонний характер війна, да, то чи справедливою є оцінка Валерія Залужного про те, що війна зайшла в глухий кут? Ну, він не казав про глухий кут, він казав про те, що якщо будуть дані можливості певні, то ми зможемо тоді знову проводити наступальні операції і так далі. Він вже дуже конкретно писав. Врешті-решт, якщо згадати статтю генерала Залужного і Забродського попередню, пам'ятаєте тоді, та? Там, в принципі, всі ці питання ще тоді описувалися і давались доволі правильні орієнтири для суспільства. Там не було шапка закидательства, і там ми підемо, всіх розгромимо, переможемо і так далі. Тому я думаю, що воно буде мати місце, якщо наші запити у партнерів будуть виконані по озброєнню, боєприпасах, от по Штатах, так нещодавно теж було там запити в Україні, дуже правильні, як на мене, запити. І відповідно, якщо вони будуть виконані, ми будемо здатні проводити і наступальні операції. Але для того, кажу, треба готувати в першу чергу командний склад для Збройних сил, сил оборони. По-друге, технічне забезпечення, і от, власне, дрони, це Ставка там інженерна, це дуже правильно. Бо нам того справді не вистачає, то має бути в рази більше того всього. Ну, дивіться, чи коректно є оцінка про те, що Україні, за розрахунками Генерального штабу, Україні для звільнення всієї території треба десь, ну, в грошах 300, 500, 400 мільярдів, як ви оцінюєте?
Я ну, економіст, не бізнесмен, мені важко говорити про цифри такі величезні при тому всьому. Ну, значить, є якісь розрахунки відповідні по озброєнню і боєприпасах, і по навчанню особового складу і так далі. Ну і дивіться, якщо нам, от, якщо б вони рахували на одне ППО, яке необхідно реально для того, щоб закрити небо, і авіація для того, щоб відігнати їхні літаки, які нас кабами просто дістали реально вже на багатьох ділянках, то, мабуть, такі суми і будуть, бо та техніка коштує, там, один комплекс відразу може 1,5 мільярда коштувати, тому якщо то порахувати, то, то мабуть, так воно і є. Продовжуючи тему статті генерала Залужного, ми пам'ятаємо, якою була реакція Володимира Зеленського. Спочатку він заперечив ці тези, а потім, за деякий час порадив не лізти йому в політику. Звичайно, що це питання до Зеленського, а не до вас, але чому він так сказав, і так болісно і нервово, ну, дуже дивно відреагував. Як це сприйняли на фронті? Ви з побратимами точно обговорювали цю ситуацію? Будь-який роздрай там на горі, він негативно, звичайно, буде сприйматися тими бійцями, які кожен день жертвують своїм життям, здоров'ям і так далі, і готові до смерті. Тому це негативно. Але тут треба враховувати певний людський фактор, швидше за все, бо коли людині, можливо, обіцяли одне, а він все ж таки цивільна людина до того всього, розумієте? І коли, наприклад, йому військове командування говорило одне, що от буде отак, а так не вийшло. І це треба було теж говорити. Я думаю, що ну, на війні не можна все прогнозувати. Нема такого планування, який, ну, план, який був виконаний на 100%. Я такого не пам'ятаю 14-го року, щоб таке було. Відповідно, я думаю, що, можливо, це зіграла роль, тобто психологія людини. Він та суспільство налаштовує на перемогу, і абсолютно правильно, якщо не налаштовувати людей на перемогу, рано чи пізно, у всякому випадку, то воно погано буде для суспільства. Народ буде деморалізовуватись, руки складати і так далі, і так далі. Тому нам, от те, що нам вдалося зробити в 22-му році, після лютого, коли народ об'єднався, і коли жінки ходять там з діточками, жіночка йде, в неї автомат за спиною, розумієте? Оцей дух, власне, він має підтримуватись постійно, бо ну, тут же ж перемога або смерть, іншого не дано для України. Ми пам'ятаємо, власне, читали це в зарубіжних засобах масової інформації, матеріал, в якому йшлося про те, що американці радили нашому військовому керівництву зосередитися на якійсь одній точці або максимум на двох, не розтягувати контрнаступ, і тоді, на їхню думку, це було б більш успішним. Чи поділяєте ви таку думку? Я вважаю, що генералу Залужному з його командою було видніше. Як робити. Бо там за океаном воно все інакше виглядає. Вони ж розраховували на якісь там новосформовані корпуса ударні, так? Вони розраховували там свою якусь гру грали, так би мовити. Тому так, як вони діяли, було правильно. Ну, ви згадали про завищувані очікування. І очевидно, що вони були не тільки у політичного керівництва держави, а вони були і в всіх українців. І у військових навіть. Ну, так, я спілкувався, наприклад, перед контрнаступом там, з командуванням деяких бригад, які, власне, мали проводити наступальні дії, і бачив тоді, ну, я висловлював свою точку зору, бо я якраз не був так оптимістично дуже налаштований на південний напрямок, бо ми там працювали довший час, а ці свіжі бригади, які прийшли, свіжі корпуса, які прийшли, вони ще не дуже орієнтувались, так би мовити, в тій ситуації, яка була. На мій погляд, взагалі їх треба було трошки в обороні потримати, хоча б з місяць часу, так би мовити. Але нас і союзники підганяли, і ну, то знову, то все не можна отак от сказати, це погане чи добре. Але я говорив і бачу, ну, кажу, хлопці, ну там такі мінні поля, там птури на кожній висоці, там ну, дуже складно пройти, тим більше колонами. Ну, хлопці собі думали інакше. Потім вже досвід тих бойових дій показав, що так воно. Занадто оптимістично були хлопці налаштовані. Ну, з одного боку, дійсно, людей треба налаштовувати на перемогу. Ну, військові мають тверезо підходити до таких речей. Але вони теж дивляться телемарафон. Ну, чесно говорячи, я не дивлюсь взагалі телемарафон, тому я так чую, що там щось погане. Ніколи жодного дня не дивився там телемарафон. Там шашлики на майські, там все дуже оптимістично. Де ця межа між реалістичністю сприйняття ситуації і необхідним оптимізмом? Вже зараз
зараз, очевидно, що з людьми потрібно говорити як з дорослими, а не безумовно, як з дітьми. Безумовно. Але цього не відбувається. Ну, тут треба, власне, можливо, і наше інтерв'ю в якійсь мірі допоможе. Так? Ми його так і задумували. Так, так, ми так. Його так і задумували. Я думаю, що тут, власне, політичному керівництву треба міняти тактику цієї військової пропаганди. Явно. Українці, тим більше, настільки зрілий народ уже в цьому відношенні. За ці 2 роки ми дуже сильно виросли, як нація, власне. Тому треба більш відвертіше і реалістичніше говорити про те, що у нас є, що може бути завтра, які варіанти є, бо, ну, кажуть, на війні воно не можна всього прорахувати. Але при тому всьому все одно налаштовувати все суспільство на перемогу, бо, кажу, тут перемога або смерть, іншого не дано. Насправді Володимир Зеленський, коли визнавав недостатньо ефективність контрнаступу, або, скажімо так, визнавав, що очікування були завищеними, як одну із причин, окрім недостатнього ресурсу, недостатнього поставок зброї, зазначив дефіцит людського ресурсу. І, вочевидь, сьогодні те, що мобілізаційний ресурс вже вичерпано, і те, що той факт, за різними оцінками, але багато хто говорить про те, що поповнення війська масово не відбувається, ну, скажімо так, з політично-електоральних причин. Чи поділяєте ви цю думку? Це глупо. Я не раз висловлювався про те, що треба забути взагалі про вибори будь-які і про електоральні симпатії до перемоги. Ну, здається, там щось домовили, що їх не буде, хоча б там на весну і на наступний рік. Так? І це правильно, бо воно просто розколить суспільство та і все, і призведе до дуже поганих речей. На мій погляд, взагалі політичному керівництву треба почати безпосередньо спілкуватися з, ну, наприклад, з місцевим самоврядуванням. От, там форуми відбуваються, до мене інформація певна доходить. Коли люди, при тому навіть представники тої ж самої партії «Слуг народу», які балотувались, і клянуть там владу, що з ними не рахуються, їх за людей не вважають і так далі. Це, звичайно, що негатив величезний. Це, а за ними громади, і вони обрані. Тобто через це можна впливати на суспільство позитивно, власне, і об'єднувати його максимально. Треба вводити людей з опозиції максимально до керівних органів, те, що роблять в Ізраїлі, наприклад. І через опозицію, бо за ними теж величезна частина нашого суспільства стоїть, так само доводити певні ідеологеми наші, тобто на чому ми будуємо свою тактику, свою стратегію, як ми бачимо майбутнє там війни і після війни і так далі. Це дуже-дуже важливо. Ну, а так ми думаю, що з військовими треба спілкуватися, не просто приїхали, там, умовно, пороздавали нагороди, але й пояснювати їм сенс їхнього перебування там. По мобілізації, по ресурсу я тут не згідний, бо, ну, на мій погляд, перше, що треба зробити, це, ну, так сказати, оптимізувати той людський ресурс, який зараз перебуває в Збройних силах. Бо якщо ти виїжджаєш там на другу лінію умовно оборони, то там стільки праздно шатаючихся хлопців в формі військовій, розумієте, які не задіяні до активних дій, що тут, власне, ну, треба працювати з командирами бригад, в тому числі, щоб такого не було. Бо одні сидять без ротації довший час на передовій, другі в той час собі перебувають, отримуючи теж певні кошти, а бюджет ж не є у нас там дуже великий. Ми маємо з тим великі проблеми. Тобто оптимізація, власне, того людського ресурсу, який є на зараз. Їх треба готувати, з ними треба працювати, якщо вони не потрібні зараз. Бо велика концентрація особового складу на передку, вона теж призводить до зайвих втрат. І тут треба, ну, акуратно підходити до того питання. Але при тому всьому це перше. Друге, це знов-таки ж проводити нормальну роботу, морально-психологічну, так би мовити, по тилу. І пояснювати людям, знову таки, що буде, якщо вони не підуть в армію, так, і не стануть захисниками. Ну, зараз багато програм, я дивлюсь, почали реалізовувати, власне, там набор іде вже на конкретній спеціальності. Правда, немає довіри, знову таки, що людей, бо він піде умовно на рерівця, там, на радіоелектронну розвідку, бо він в тому тямить і так далі, його в піхоту переведуть. Тобто такі от речі теж не можна допускати, на мій погляд. Тобто тут треба зі всіх сторін. І політики мають свою частину роботи робити по мобілізації суспільства і підготовки максимальної кількості людей до служби в Збройних силах і в силах оборони. І військові, відповідно, теж мають максимально почати робити грамотніше свою роботу, ніж вони робили до того. І тоді воно збалансується. У нас є людські ресурси.
Ну, я в Київ приїжджаю, то тут стільки чоловіків призивного віку, що жах. Ну, всіх не можна задіяти. Це ж теж треба усвідомлювати. Є спеціальності відповідні у людей, які в тилу набагато більше користі принесуть, там виробляючи ту ж саму зброю, наприклад, так, ніж вони будуть сидіти як рядовий піхотинець десь там в окопі. Так далі. Все треба, на все треба зважати. І тут систему треба правильно вибудувати. У нас, бачите, ми програємо, ну це закономірно, як на мене, Кацапні програємо в тому, що у них авторитарна країна, практично тоталітарна. І там всі наукові ці дослідні інститути у них там працюють по наказу і так далі. А ні, то в окопи. Ну, то там просто все з тим. У нас демократична держава, і власне, ну будь-яке демократичне суспільство, воно завжди так програє, там, згадати Другу світову. Да? Якби Сталін не зіткнувся з Гітлером, дві тоталітарні системи, невідомо, якби світ пішов яким шляхом. Тому це теж треба враховувати. І там свобода слова і всі інші речі, вони мають бути все ж таки якось теж регламентовані під час воєнного стану. Так воно в будь-якому суспільстві регламентується. І Ізраїль знову також то показник. Вони ж дають інформацію об'єктивно, вони навіть про втрати дають кожен день інформацію свою. Але є визначені воєнкори, так би мовити, які знають, що показати, щоб не зашкодити Збройним силам, як то показати, що саме донести до суспільства. І воно тримає тоді їхній народ в мобілізації повній. Хоча, звичайно, тут не до порівняння ворожі сили, там терористичне угрупування, а тут... Тут тоталітарна країна. Це, ну, про інформаційну політику і те, як вона ведеться, може довго говорити, ну, на так, жаль. Тут ви краще да, орієнтуєтесь. Історія в тому, що особливо, коли, ну, особливо, якщо, наприклад, ми говоримо про південний напрям, просто не дають працювати і кудись потрапити, навіть зараз в Херсон, це для дуже багатьох колег є проблема. Але я не про це. Хотіла спитати, тобто, якщо уточнити, якщо оптимізувати внутрішні резерви, внутрішню систему, скажімо так, то тоді не потрібно зараз масову мобілізацію робити? Ну, я думаю, вона має відбуватися, але не масова, а власне точкова. Точкова по тих ВОСах, які необхідні реально. А їх мають мобілізувати? Ну, це така просто для мене зараз то, дуже тема та, така. Я противник знаходження, особливо на першій лінії, жінок. Ну, є дівчата, звичайно, що вони з героїзмом своїм і вміннями не уступають хлопцям, але при тому всьому, ну, жінки трошки інші, на мій погляд. Я ж стара школа, так би мовити, радянська. Сексист мене би назвала, мовити так зараз. То мені здається, що жінки мали би займатися іншими справами. Я от дивлюся, сьогодні проїжджав, там блокпости проїжджаю, по Україні їду. І дивлюсь, дівчата поліцейські стоять там на блокпостах. Оце от нормально мені дається. Вони допомагають і звільняють власне хлопців там від виконання тої роботи, яку там жінка може зробити. Якщо вона хоче служити, хоче допомагати, мені здається, що так набагато більше користі вона принесе. Ну, медики — це окрема тема, безумовно, тут зовсім інакше. Але при тому всьому думаю, що так би мало бути. А жінок, ні, у нас достатньо ще чоловіків для того, щоб воювати. А оскільки у нас чесна розмова, давайте поговоримо про можливі сценарії. Тобто вже з'ясували, що це буде оборонний рік. Але і ви декілька разів зазначали, що війну неможливо спрогнозувати повністю, так не буває. Але, знову таки, The Economist пише, буквально нещодавно вийшов з матеріалом під заголовком, що Путін може виграти. І аргументується в статті, чому. Це також низка факторів, це і усвідомлення Заходу масштабу проблеми, якого досі немає, це і допомога. А це і внутрішні чвари в українському політикумі, і настрої оці пораженчески в українському суспільстві. Зараз окремо будемо говорити про перспективи можливих переговорів. А і цитата дослівна така, що вперше з 2022 року виглядає, що він може виграти часом, затягуванням, просто масою. А які ви бачите негативні можливі сценарії? Ну, для нас найнегативніший сценарій на цей момент — це прорив нашого фронту в якихось певних місцях, оточення якихось певних наших угрупувань. І, відповідно, примус нас тоді всім світом до перемовин на невигідних умовах. Я кажу, ну тут війна то не той момент, коли можна казати, там вірю, не вірю, та? Але при тому всьому мені не віриться, у всякому випадку, що вони здатні знов-таки ж захопити там Дніпро, Харків, Київ, але примусити нас до якихось певних територіальних втрат і так далі за рахунок поразки наших Збройних сил на якихось певних ділянках, ну такі спроби у всякому випадку можливі.
Але нам своє робити, що ж тут гадати. Ми ж не бабки старенькі біля під'їздів, тому нам треба своє сценарій, робити. Коли вони, наприклад, виходять на адміністративний кордон Донецької області, приміром, і говорять, все, цілі СВО досягнуті, до побачення, ми собі пішли додому. Західні партнери кажуть, ну так все вирішено, що? І ми залишаємося з цією ситуацією один на один. Наскільки він вірогідний, на ваш погляд? Ну, мені здається, що у них немає зараз, у всякому випадку, сил для захоплення оцієї агломерації там від Слов'янська до Костянтинівки, турецька. Ви бачите, які тільки бої йдуть, Авдіївка, в якій там населення було до війни зовсім мало. Але при тому всьому вони навіть Авдіївку взяти не можуть. Тому я думаю, що це не дуже реальний сценарій в найближчій перспективі, ну, найближчі півроку, уж точно. Кажу, воно буде залежати дуже багато від допомоги наших партнерів, бо ну, коли нема чим стріляти, наприклад, лопату не візьмеш. Так, але при тому всьому я сподіваюся, що так не буде. Якщо говорити і про нашу стратегію, вони дійсно не можуть навіть Авдіївку взяти чи Бахмут повноцінно, але ми їм, наприклад, теж Мелітополь не можемо відбити, не говорячи вже про Маріуполь. Ну от, можливо, якраз генерал Залужний казав про патовість певної ситуації, так? Бо у нього вже повні розрахунки є, скільки сил, скільки засобів треба для проведення тої операції або з нашого боку, або з їхньої. Тому, мабуть, патовість в цьому вона і полягає, певне. Ну, але тут треба нашому військовому командуванню задавати такі питання, що можна, вони віддадуть відповідь. Добре, і, власне, ви підвели до цієї теми, це можливі переговори, до яких нас, можливо, буде за якихось обставин примушувати світ, або обставини, якщо у нас не буде достатньо зброї. Вигідні для нас умови і невигідні для нас умови. І як ви взагалі собі це бачите? Очевидно, що всі про це думають. Як про це думаєте ви? Ну, для нас дуже важливо, і одною із складових перемоги є ж не просто там втримання території, а ще й збереження нації, так? Генофонду українського і все інше. Тому тут треба буде зважати нашим військово-політичному нашому керівництву на всі ці аспекти. І їм приймати рішення. Вони обрані народом, відповідно, вони будуть говорити про це. Для мене, звичайно, що перемога, я вже говорив, це там вихід на адміністративний, на державний кордон, включно з Кримом, розгром їхніх головних сил, спроба через наші спецслужби різні там штуки цікаві знищити їхню імперію як такову, і тоді можна спокійно собі жити. Це перемога. Якщо цього не вдасться, хоча всяке може бути. От коли Пригожин, наприклад, підняв бунт. Да, всі думали, що це вже все. Ну, це би нам дуже сильно допомогло. Це б не було все, але при тому всьому воно б дуже сильно нам допомогло. Але, на жаль, вони дуже швидко видихлись. Я вже так оптимістично взагалі дивився. Я вже бажав чистого серця взяття Москви і все таке інше. Але при тому всьому так, на жаль, не сталося. Але отакі, от, як популярно зараз сказати, чорні лебеді, вони можуть і в Росії пролетіти. І там теж далеко все ж неоднозначно. Ті уривки інформації, які там доходять до нас, то видно, що там все дуже так тримається. Ну, є, але просто ми не можемо на це розраховувати. Так, ми не можемо сидіти і чекати, ну, коли Путін помре. Ми взагалі на найгірше маємо розраховувати, ну, от, тому я про найгірше вас питаю. Але тут я не виключаю, що фронт зупиниться на тій лінії, на якій він стоїть. Можливо, там в процесі переговорів якісь території вони віддадуть, якісь не віддадуть. Все може бути, звичайно. Але кажу, це так гіпотетично. Ну, то тоді це сценарій Південної Кореї? Ну, воно, мабуть, не Південна Корея. Головне не визнавати втрат, готуватись до реконкісти, так би мовити, українцям. І, відповідно, все одно рано чи пізно звільнити ті території. Просто кажу, буде дуже багато залежати від допомоги західних союзників і від того, що буде робити наше військово-політичне керівництво вже в тих питаннях, про які ми говорили. Про які ми говорили, і перш за все, це економічні питання. Так, точно. Бо коли економіка лежить повністю, і ми практично залежні, там, наскільки, мабуть, на 90% зараз від Заходу, тут прогнозувати щось дуже і дуже важко. Крим можна звільнити військовим шляхом.
Та все так можна звільнити при певних сприятливих обставинах, знову таки ж. Ну, дивіться, добре, тут не, я навіть не планувала з вами про це говорити, тому дуже коротко. Але от звільняємо, завтра ми виходимо на кордони 91-го року, звільняємо Донецьку, Луганську області, в яких, в окупованій частині яких 10 років не було нічого українського, не було мови, не було освіти, не було, взагалі нічого не було. Більше того, діти, яким тоді було по 10 років, умовно кажучи, в 14-му році, там по 8, по 12, вони зараз воюють проти нас. Так. І час, і що нам з цим робити, не зрозуміло. Тобто, денацифікацію проводити. Яким чином? Ну, таким, як в Німеччині проводили західні союзники ФРН, коли будували. Там же ж той самий процес був. Практично вороже суспільство, яке до них ставилось, але за рахунок власне економічного підйому, за рахунок пропаганди, по суті, так, в даному випадку антиімперської пропаганди. І знов-таки, якщо ми виходимо на кордони і Росія перестає існувати як імперія, то відразу і вплив їхній зникає. Бо поки та імперія буде, вони цих людей будуть використовувати далі як п'яту колону. Тут вже ж зрозуміло все. Але при тому всьому, кажу, тут дуже багато буде залежати від економічної політики нашої держави, від роботи церкви української. Наша з вами тема. Так точно. Від створення молодіжних організацій відповідних, які будуть власне мати український національний дух, а не яка різниця або що-небудь таке. Тобто це має бути системна дуже робота по всіх напрямках там суспільства, його розвитку. Наприклад, в Чехословаччині це питання в 45-му році вирішили просто депортацію судетських німців. Це так звана операція «Марш смерті з Брно». Але ми в 21-му сторіччі. Ви знаєте, що ну, це зараз з точки зору законодавства і взагалі і позиції наших західних партнерів таке точно не можна буде реалізувати в Крим. Ну я думаю, ну по-перше, там скільки 800 тисяч заїхало, здається, громадян в Крим. Росії в Крим. Так. Вони по-любому мають бути депортовані, бо вони до анексії не були громадянами України. Тобто по громадянах то окрема історія, так би мовити. А це окупант, який приїхав сюди, і чому окупант? Ми вже знаємо, як звідки вони приїхали. Вони приїхали з якого там умовного Іркутська або звідкись. Їм давали підйомні, їм давали квартири, їм давали роботу. Ну що, вони захочуть повертатися в свій Іркутськ? Ну, я думаю, що швидше за все переважна більшість все ж таки втече. Ну, якась частина, але не 800 тисяч. А тих треба депортовувати, я іншого варіанту не бачу. І про це ми взагалі не говоримо. Дискусії і розмов в суспільстві про це немає. Політика цієї теми уникає, тому що вона непопулярна. Про політику. А ви в 21-му році не виключали свого повернення в політику за певних обставин? Так, зараз я про це навіть не думаю. Навіть не думаєте. Але якщо генерал Залужний все ж таки обере для себе політичний шлях, ви його підтримаєте? Я не буду на це питання відповідати, бо я проти того, щоб генерал Залужний, в принципі, зараз думав теж про політику. Йому треба думати про військову справу. І не треба його вводити на цю тему. Ні, а по-моєму, саме так і відбувається. Так, тобто, так, якщо так, на таке початку... Таке враження, штучно це робиться. Навіть. Ким і чому? І навіщо найголовніше? Ну, знаєте, інфільтрація агентури у нас в структурах влади, в суспільстві, в журналістських колах, врешті-решт, наш величезна. Тому це росіяни можуть робити доволі легко за рахунок своїх агентів впливу. Це росіяни? Можуть і росіяни, так. Тож легко підіграти людські амбіції, легко підіграти ревності якісь політичні і так далі. Вони мають неабиякі можливості це робити. Якщо вони це легко роблять в Штатах або в Європі, то що ж говорити про Україну, коли вони є своєю вотчиною практично всі роки незалежності там вважали. Тому я думаю, що це воно це комплексний підхід, але вони грають. Вони грають на, кажу, таких людських всяких слабкостях і їх намагаються максимально розкрутити. І тоді люди замість того, щоб про перемогу думати, думають, о Боже, який Зеленський поганий, бо він штормить Залужного, Залужний той, що не допрацьовує і так далі. А от з нього буде такий класний президент, а прем'єром у нього буде Порошенко, то взагалі супер і так далі. Тобто це маразм по великому рахунку. Зараз не про то. Зараз треба про виживання нації і держави думати і ні про що інше. От є така система політична, яка вона є на сьогоднішній день. Ми знаємо прекрасно, що ніяких виборів зараз не буде і треба забути цю тему і все, всі думки, все унапрямити на одне, на здобуття нашої української перемоги. Ну просто насправді, якщо буде, будуть якісь переговори, буде зупинка лінії фронту плюс-мінус там, де вона є, то ці чвари точно почнуться пошук винних, почнуться вибори.
І це, знову ж таки, не зіграє нам на руку. І вони цей час будуть використовувати для того, щоб оновити свій ресурс. А ми замість того, щоб оновлювати свій... Будемо грузити між собою. Як цього уникнути? Не знаю. Це принаймні чесна відповідь. Наостанок, коли я готувалася до цього інтерв'ю, всі наші підписники просили поставити це питання. Як Ілля Ківа, якого так прекрасно нещодавно ліквідували СБУ, опинився в правому секторі? Він навіть очолював певний час після 2014 року полтавський осередок. Революція – це ж така річ, яка виносить купу шумовиння. Він був в правому секторі, що я не помиляюсь, кінця січня до початку травня. Червня, щось таке. Відповідно, це революція. Скільки на потребу приходило тоді, що просто жах. Ну, але, слава Богу, ми його позбулися ще тоді і не мали після того жодних проблем, так би мовити. І тут багато кого позбувалися. Бо я не знаю, чи він був агентом, чи він все ж таки просто психічно хвора людина, бо він там десь і лежав, чи в Англії, чи де в психіатричній лікарні. Тому я думаю, що може бути і те, потім вербанули, наприклад, бо він піддавався на ту вербовку. Але то, що ліквідували, це дуже добре, бо ця тварь, вона багато, занадто багато шкоди робила і тут, в Україні, і потім, коли втікла з України. Тому честь і слава нашим спецслужбам, що вони провели таку операцію. Я вважаю, це велике досягнення. Тим більше на Миколая це чудово. Дмитре, дякую за цю розмову. Ми обговорили багато важливих моментів, зафіксували ваше бачення на 24-й рік. Ви пояснили, якою ви бачите для себе перемогу, що це для вас. Чи варто в такому контексті очікувати, наприклад, у 25-му році? Я її очікую. Дасть Бог, може, в 24-му буде. Все може скластися. Може бути в 27-му, я не знаю. Але кожен на своєму місці має робити все для того, щоб ця перемога відбулася. Це однозначно. Тобто воїн має знищити максимальну кількість ворогів. В тилу люди мають виробити максимальну кількість озброєння і боєприпасів. Всі мають займатися своїм. І тоді перемога буде обов'язково, рано чи пізно. Сподіваємося, що раніше, ще в 24-му. Так, я дуже хочу. Всі хочуть. Я дякую Дмитру Ярошу, очільнику Української добровольчої армії, за цю розмову. Нагадую, ми з вами були на каналі LB Life. Я Соня Кошкіна. Підпишіться на всі наші канали, на соціальні мережі. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше.